Десяток років тому посеред Солотвина утворилась величезна яма, яка тягне у себе все селище. Вода прибуває і от-от почне підмивати будинки. Ситуація не погіршується, але міняється щорічно, як коментує сільський голова Солотвина. Солотвинський солірудник – це окрема, скажімо так, розмова. І в минулі часи солідобича в Солотвині то був флагман нашої економіки селища. І Солотвинський солірудник був градообразуюче підприємство нашого селища. На жаль, в 10-му році було об'явлено надзвичайний стан техногенного характеру на Солотвинському солірудніку. І з того часу добуча солі більше не існує. Проблема Солотвинського солерудника вже давно стала європейською, адже засоленість води річки Тиса загрожує екологічною катастрофою країнам Дунайського регіону, а це практично пів Європи. Звернули увагу на проблему і у рамках програми транскордонного співробітництва європейського інструменту сусідства Угорщина-Словаччина-Румунія-Україна 2014-2020 роки реалізується у Закарпатті. Проєкт, який отримав на сьогоднішній день фінансування 968 мільйонів 235 тисяч євро, це 90% коштів Європейського Союзу і 10% буде забезпечено співфінансування. Загальна вартість проєкту – це 1 мільйон 75 817 євро. Грантова угода була підписана 29 серпня 2019 року. Сам проєкт стартував 1 вересня 2019. А 25 травня 2020 року отримали дозвіл Міністерства розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства щодо забезпечення доступу українських та іноземних експертів і фахівців на територію Солотвинського солерудника для проведення польових робіт. Після того, як отримують реальну картину у Солотвині, будуть сформовані пропозиції, як діяти. Буде підготовлено два масштабні документи. Один – це, як і в назві сказано, моніторинг, дослідження, а друге – це буде концептуальна записка, яка буде містити ідеї для майбутнього інвестування. Тобто наше головне завдання – це реабілітувати територію, знайти можливості і для відновлення як роботи шахти, так і алергологічної лікарні, так і туристичних можливостей. Проєкт розрахований на 2 роки. Після його закінчення розраховують на підтримку європейської спільноти для продовження роботи у проєктах «Ревітал-2», «Ревітал-3» і так далі, аби продовжити роботу з реабілітації території Солотвина. Ми просили відповідні станції переглянути надзвичайну ситуацію, що зараз існує на Солотвинському солеруднику, в зв'язку з тим, що не можу сказати, що ситуація погіршилася, але вона міняється кожний рік. І на даний момент може бути небезпека в іншому місці, не в тому місці, де вказано було 8 років тому. Юрій Ухаль розповідає, за проблемами Солотвинського солерудника створювали чимало проєктів, тож у селищі очікують, коли будуть здійснені конкретні кроки для його порятунку. Селищний голова запевняє, на зараз ведуться роботи з коригування проєктів, в тому числі і щодо консервації та ліквідації. Був розроблений в 2012 році проєкт консервації і ліквідації наших шахт номер 8 і номер 9. Але до сьогоднішнього дня фінансування по даному проєкту не проведено. Це все залежить від фінансування відповідного міністерства, підпорядкування якого знаходиться наш Солотвинський солірудник. Я рахую, що найгірше вже позаді, і на Солотвинському солірудніку треба провести ті всі міроприємства по консервації і ліквідації підприємства для того, щоб провести далі дослідження на предмет можливості відновлення солідобичі на території Солотвина, але в іншому місці. Також Юрій Юрійович поділився новиною про потенційного інвестора, що дає надію на те, що Солотвино знову матиме славу шахтарського селища, а проблеми солерудника вдасться вирішити. То у нас є потенційний інвестор,
котрий має відповідні рішення від селищної ради, від районної ради і обласної ради, а також ліцензію Міністерства економіки на предмет можливості солідобичі на території Солотвінської селищної ради. І він уже отримав місце для потенційного солівидобутку.